Понад 1 мільйон гривень в місяць. Саме такий дохід отримувала банда, яка в особливо великих розмірах виготовляла та збувала прекурсори – речовини, з яких виготовляють наркотики. В складі злочинної групи були волиняни та жителі Київщини. Організував незаконну діяльність 30-річний горохівчанин. Прямо у себе вдома він разом з 26-річним товаришем і облаштував нарколабораторію. Щомісяця ділкам вдавалося продати до 30 кілограмів заборонених речовин. Уже готову продукцію вони збували через інтернет-крамницю по всіх регіонах нашої держави, як оптом, так і в розріб за допомогою пошти. 4 учасників банди нині затримали, їм вже оголосили про підозри. Якщо вину зловмисників доведуть, їм загрожує до 8 років за ґратами. Підпишіться на наш канал, не пропустіть головного. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.